Студії Українського радіо Миколаїв, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Вітання всім, хто зараз разом з нами. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. За календарем 12 серпня 2024 року уже 901 день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Попри війну, в Україні продовжують надавати необхідні медичні послуги пацієнтам. 7 серпня в рамках робочого візиту на Миколаївщину міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко проінспектував роботу медичних закладів регіону. Серед актуальних питань обговорювали програму медичних гарантій Національної служби здоров'я України на території Миколаївської області. Також обговорили можливості підготовки лікувальних закладів до контрактування за певними медичними напрямками. Адже на Миколаївщині є випадки, коли за деякими напрямками законтрактовані декілька закладів, а за іншими – жодного. Акцент в першу чергу був поставлений на стоматологічних та реабілітаційних послугах, особливо надання їх військовим. Тож далі в програмі «Радіо День» сьогодні ми дізнаємося, якою є взагалі ситуація в регіоні з надання стоматологічних та реабілітаційних послуг, які умови та контракти пропонує Національна служба здоров'я у миколаївських медзакладах та які лікарні області і коли вже планують розширити послуги за цими напрямками. Під час візиту на Миколаївщину міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко несподівано завітав до обласної стоматологічної поліклініки та відвідав Вознесенську багатопрофільну лікарню. Чому саме ці заклади були у полі зору, з якою метою їх відвідував міністр, нам розповіла Ірина Ткаченко, тимчасова виконувачка обов'язків начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації. Під час робочої зустрічі ми працювали, обговорюючи всі лікувальні заклади, як обласного рівня, так і міста Миколаєва, так і районні лікарні. Розмовляли стосовно можливості реалізації програми медичних гарантій саме на території Миколаївської області. По деяким питанням в нас є проблеми, скажімо так, що законтрактовано один або декілька закладів. Працювали над питанням підготовки лікувальних закладів для контрактування по певним медичним напрямкам. Він відвідав обласну стоматологічну поліклініку, враховуючи те, що в Миколаївській області це єдина лікарня, яка законтрактувалася стосовно пакету зубопротезування окремих категорій осіб, які захищають незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України. Ми подивилися можливості і проговорили питання, що всі районні і міські, і обласні лікарні, ну не всі, у яких є стоматологічна допомога, підготувалися стосовно контрактування по цьому. А так само він відвідав Вознесенську багатопрофільну лікарню. Поговорили стосовно реабілітаційного напрямку в регіоні. З цього приводу досить обмежена кількість лікувальних закладів, яка законтрактована за цим пакетом. Зараз триває процес підготовки розширення мережі по реабілітації в регіоні. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 212 Міністерства охорони здоров'я України розроблений пілотний проєкт щодо зубопротезування ветеранів та ветеранок. За проєктом Національна служба здоров'я України включила до пакету медичних послуг безоплатні дослідження для ранньої діагностики та зубопротезування та зуболікування певної категорії населення. Станом на зараз законтрактовані два заклади Миколаївської області за пакетом зубопротезування. Це Миколаївська обласна стоматологічна поліклініка та Снігурівська лікарня, а за пакетом зуболікування законтрактована Миколаївська обласна стоматологічна поліклініка. Чому постає питання розширення мережі закладів, які надаватимуть такі послуги, та які вимоги до них ставить Національна служба здоров'я України? Ми поцікавилися у Дениса Чорного, це виконувач обов'язків директора Південного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. В ході робочої зустрічі керівник
керівництво медичної галузі обговорило і розвиток мережі закладів з надання реабілітаційних послуг в Миколаївській області. Міністр відвідав реабілітаційне відділення Вознесенської багатопрофільної лікарні. Зазначимо, що за словами посадовця, в регіоні обмежена кількість лікувальних закладів, які законтрактовані та надають послуги за цим пакетом. Станом на серпень 2024 року тільки 6 медзакладів в області. А як Національна служба здоров'я України сприяє покращенню ситуації у наданні стоматологічних та реабілітаційних послуг на Миколаївщині, Денис Чорний розказав наступне. Вітаю. Дивіться, в першу чергу, про що хочеться наголосити потенційним надавачам медичних послуг, які хочуть співпрацювати з Національною службою. І тут це питання не відноситься тільки до пакетів зубопротезування, зуболікування або наприклад, да, реабілітація. Це, в першу чергу, на сайті Національної служби здоров'я у розділі контрактування є рубрика оголошення. А при аналізі покриття тієї чи іншої, скажімо так, території послугами, приймається рішення, що до відкриття оголошення і контрактування тих чи інших закладів. На сьогоднішній день в нас відкриті оголошення і по зубопротезуванню, і по зуболікуванню в постанові Кабінету міністрів 212, воно називається «Зубопротезування група послуг 1» і «Зубопротезування група послуг 2». Безоплатні послуги зуболікування можуть отримувати ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни і учасники бойових дій. Військовослужбовці, які поки не отримали статус учасника бойових дій, але продовжують виконувати бойові завдання. Чи вже настільки важкі вимоги МСЗУ, чи дорого і складно підписувати пакети, аби відповідати тим вимогам? В першу чергу ми хочемо наголосити на тому, що до кожного з пакетів медичних послуг програми медичних гарантій є певні вимоги щодо обладнання, щодо персоналу і щодо тих послуг, які мають надаватися пацієнтам в рамках цього пакету. Так, дійсно, в програмі медичних гарантій існує пакет стоматологічної медичної допомоги, який покриває частину медичних послуг, і в Миколаївській області 20 таких закладів. На сьогоднішній день ми продовжуємо комунікацію із міськими органами виконавчої влади і з обласним управлінням охорони здоров'я, в тому числі щодо тих закладів, потенційні заклади, які готові зайти і законтрактуватися за цими пакетами. Продовжуємо активну комунікацію і співпрацю. Вимоги опубліковані на сайті Національної служби здоров'я, кожен заклад може з ними ознайомлюватись, але наголошуємо на тому, в першу чергу, що рішення щодо контрактування за тим чи іншим пакетом, в першу чергу приймає керівник закладу охорони здоров'я. Керівники самостійно приймають рішення. Це можуть бути керівники і стоматологічних поліклінік, і керівники багатопрофільних лікарень. Ми не обмежуємо надавачів медичних послуг для контрактування за відповідним пакетом і спонукаємо заклади заходити і контрактуватися за цим пакетом. Але наголошуємо, що тут вперше буде відповідальність самого закладу за невиконання договірних зобов'язань, в тому числі Національна служба здоров'я також вчиняє певні дії. Пане Денисе, інший керунок, який перевіряв пан Віктор, це була реабілітація, яка зараз вкрай актуальна, вкрай необхідна. І також проговорилося питання, що 6 медичних закладів області надають такі послуги, це мало і треба розширювати мережу. Що з цього питання каже Національна служба здоров'я? Знову ж таки, що стосується пакетів стаціонарної і амбулаторної реабілітації, тут ми всі розуміємо пріоритетність цього напрямку не тільки станом на зараз, але й на майбутні роки, тому що в електронній системі охорони здоров'я бачимо, що ця кількість послуг щомісячно збільшується. В Миколаївській області по пакетам реабілітація дорослих та дітей в стаціонарних умовах, так, це дійсно 6 закладів, і по пакету це реабілітація в амбулаторних умовах 8 закладів. Аналізувати чи говорити про те, що
що мало або багато, це достатньо складне питання, тому що в першу чергу ми розуміємо, що є профільні у закладів, є власники, є профільні правління охорони здоров'я, які займаються формуванням політики на території області. Ми, в свою чергу, завжди відкриті до співпраці, до комунікації щодо залучення нових закладів, в тому числі і приватної форми власності, до контрактування за цими пакетами і у випадку наявності бажання якогось закладу законтрактуватися, ми завжди готові до активної співпраці і комунікації щодо цього питання. Так, Миколаївська обласна стоматологічна поліклініка вже бере участь у пілотному проєкті Міністерства охорони здоров'я та Національної служби здоров'я України – зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко оглянув кабінети, відділення ортопедичної стоматології та лабораторію з металокераміки. Зауважимо, що цей заклад наразі реорганізується, він стає структурним підрозділом обласної клініки. Лікарні, а про те, як стали учасниками даного проєкту та як працюють за новим пакетом з Національної служби здоров'я України спеціалісти закладу, нам розповів головний лікар Миколаївської обласної клінічної стоматологічної поліклініки Анатолій Кобилянський. Із 3 чи 4 бувших поліклінік ми залишилися єдині, яке не комерційне підприємство. Це питання виникло, звичайно, завдяки різних громадських формувань і спілка стоматологів і прочі, тому що звернення по 2022 році, звернення було військовослужбовців і проблеми із зубопротезування було. Звичайно, були бойові дії, не до того, ми надавали невідкладну допомогу, що могли, лікували. Звичайно, коли ми були в зоні бойових дій, тут межа була там 15-17, а то й менше кілометрів, військовослужбовців було багато. Ні для кого не секрет, що для військовослужбовців стрес і відсутність, можливо, навіть в той період недогігієни, це приводить до ускладнень стоматологічного профілю і захворювань порожнини рота. То всю допомогу, що можливо, ми надавали, і навіть деякі наші лікарі, вони виходили, щоб допомагати в лікарні швидкої допомоги. Ми, звичайно, для того, щоб можна було обслуговувати військовослужбовців, надавати їм допомогу і те, щоб вони безкоштовно її отримали, ми зразу відгукнулися і заключили договір з Національної служби здоров'я для активної участі в пілотному проєкті. Це 66-й пакет Національної служби здоров'я, він є пілотним, та обслуговування і зубопротезування категорії, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Хто туди відноситься, там відносяться всі військовослужбовці, незалежно там, де вони проживають, учасники бойових дій, інваліди, крім сімей. Брати з 22-го року, то, мабуть, 1006 через нас прийшло військовослужбовців, це так приблизно. За 23-й рік там порядка 3000 різних видів допомоги, в тому числі і платно надавалося, і десь щось і безплатно. Ми з того ж, з коментарів, що були, там чомусь прозвучало 20, то ми не 20, станом на сьогодні ми вже 46 закрили по Національній службі здоров'я. Плюс у нас і за пакетом, тільки сьогодні ще не розроблена звітність, по лікуванню вже окремо 32 військовослужбовці і учасники бойових дій пройшли. Потім ще вийде до 66-го пакету, називається 66-й пакет, те ж саме, тільки лікування. До вашої уваги хотів би сказати, що сума, яка для зубопротезування пока, вона 14 тисяч, біля 15. Для одного пацієнта, який можна на протязі року використати. Це не так багато і є проблемним, я його оголосив міністру, що коли треба комплексно пролікувати, відновити протетику і цієї суми, може не хватати. І як її розмежовувати на слідуючий рік, коли пацієнту треба жувати, відновити, щоб він пішов на фронт повністю.
Появився пакет з липня місяця, і там у нас теж нарощується вже достатня сума, але нема поки звітності від Національної служби, там теж, там більше навіть, ніж 30, там вже, мабуть, в два рази більше, ну ще не все сформовано, тому що нема звітів, які би прийняла Національна служба, це не так все просто працювати. Тому ми визначили, що підняли на зубопротезування трішки більше, ну не знаємо, як буде дієво, як міністр зможе сформувати з Національної служби. Це, щоб ви розумієте, це всього лиш там естетичного протезування металокерамічних 6 коронок. А якщо військовослужбовцю і учаснику бойових дій треба 10 коронок, як їх ділити? А робота повинна бути єдина. Воювати там і все, що, а більше вдруг він його перекинуть в іншу точку, де йому шукати. Якби ну приєм так від одного до іншого етапу повинно бути, мабуть, більше, тому що лікування. Да, ми поки єдині, хоча підтягуються, тому що в місті всі остальні комерційні підприємства. Ну повірте, сума, яка там, вона не зовсім прийнятна за одиницю виготовлення, ті, які працюють і в приватних структурах і проче. Звичайно, вона в нас дешевше. І лікування трішки дешевше, ніж в приватних структурах, послуги стоматологічні трішки дешевше. Як сказала пані Ірина Ткаченко, виконувачка обов'язків начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації. Медзаклади у інших районах області вже готують пакети для Національної служби здоров'я щодо надання стоматологічних послуг. До прикладу, Баштанська багатопрофільна лікарня також надає стоматологічну допомогу населенню. Працюють 5 лікарів-стоматологів, які надають допомогу як дорослим, так і дітям. Згідно з пакетом, стоматологічна допомога для дорослого населення – гострий біль, а для дитячого населення – вся допомога є безкоштовною. Інші види допомоги, які не покриває Національна служба здоров'я України, у громаді надають на платній основі за прописаними тарифами, які затверджені міською радою. Що стосується питання зубопротезування, то послуга надавалася за кошти місцевих бюджетів для пільгової категорії населення. Але вже незабаром може все змінитися. Що саме і як, розповіла Алла Барсіган, директорка Баштанської багатопрофільної лікарні. Це невеликі суми, по 100 тисяч на рік. Зубопротезувались чорнобильці по іншим статтям розходів, там було відшкодування напряму, ну а також історію за кошти місцевих бюджетів. В подальшому ми знаємо про проєкт, який пілотний, який запроваджує МОЗ і Національна служба здоров'я. Це за зубопротезування військовослужбовців. Ми розглядаємо можливість участі в цьому пакету і надані цих послуг. Для того, щоб ми взяли цей пакет на наступний рік, є перелік вимог, які Національна служба здоров'я нам запроваджує, то ми зараз працюємо в цьому напрямку для того, щоб взяти. Основне із проблемних питань – це наявність лабораторії, яка б виготовляла ці протези. По іншим вимогам пакету ми відповідаємо. А в напрямку лабораторії ми зараз працюємо. Просто Національна служба здоров'я в основу своєї діяльності також визначає це контроль якості. Якщо заклад не відповідає умовам закупівлі, значить лікування в цьому закладі не є безпечним. Також ми маємо велику кількість пакетів, це 21 пакет, але ж пакетів набагато більше, і в тих випадках, де ми не відповідаємо, у нас немає фахівців, або у нас немає обладнання, або немає у нас досвіду, ми такі пакети не беремо. Але те, що стосується стоматологічної допомоги, там чогось такого надзвичайного в цьому пакеті немає. Ну, рентгенівське обладнання, ну, забезпечення. Те, що стосується фінансування, ну, у нас стоматологія була, ну, збиткова, але на сьогоднішній день вони нормально працюють і забезпечують себе в заробітній платі і в розхідних матеріалах. Звісно, попит є, тому що, ну, на жаль, в селах, в амбулаторіях, там, де раніше була стоматологічна допомога надавалась, стоматологічних послуг уже не надається, стоматологів немає. В зв'язку там з реформою, переформатування первинки, то у нас стоматологічна допомога надається тільки в центральній районній лікарні, в розрізі колишнього Баштанського району. Тому, дійсно, попит такий є.
Під час візиту міністра охорони здоров'я 7 серпня на Миколаївщину обговорювалося також питання обмеженої кількості лікувальних закладів в регіоні, які законтрактовані за пакетом надання реабілітаційних послуг. Станом на серпень 2024 року тільки 6 медзакладів в області законтрактовані Національною службою здоров'я України за реабілітаційним напрямком. Віктор Ляшко відвідав Вознесенську багатопрофільну лікарню, де зустрівся з медичним персоналом та оглянув реабілітаційне відділення. У ході робочої зустрічі обговорили і розвиток мережі реабілітаційних відділень. Про результати візиту до закладу та подальший алгоритм дій Володимир Красьоха, головний лікар Вознесенської багатопрофільної лікарні Вознесенської міської ради, пообіцяв розповісти вже згодом. А ми на сьогодні завершимо програму «Радіо День». В студії працювали ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко.